тут ведучий, тобі треба нічого казати. Не мой, не можу. Спроси, як мені було. Сябри, будемо завершати сьогоднішній вечір. Дякую вам великий, що ви дійшли до нас, доїхали. Великий дякую музикам. Я просто нагадаю, що у нас сьогодні, хто у нас сьогодні був. Тетяна Белоногая. Таня, ти тут ще? Ну вийди, вийди, вийди. Вийди, коли ласка, до нас сюди. Змітер. А так само всі ми ведаємо добре Артя Дібу, Павел, Павел Беловус. А Марилія, Марилія ще тут? І Марилія серед нас. Олесь Снег. Арсеній. Битбокс. Сержук з гуртовурой. Гуртвурой, ви тут? Колядовщики! Гурт «Авіас», напевно, вже з'їхав, спішалися вони. Ну, але тим не менш, ось, ось герої, герої, ну, сучасної Білорусі, як для мене, тому що, коли ось робиться ця передача, я, ну, шукаю тих людей, в першу чергу, які цікаві для мене, ось, ну, і які з'являються моїми героями. О, Віка, виходь, виходь на поклон. Гурт «Авіас». Так що... А Поліна, Поліна, Поліна вже збігла, чи є ще тут, серед нас? Ви тут? Ну, виходьте сюди до нас. І ось, ось, ось такі чудові, чудові артисти, чудові люди. Але я ще раз хочу сказати, що і справді, Беларусь багатая не тільки музиками, поетами. Ось. На жаль, усіх ми не можемо запросити удельників передачі. Тетяна, ти з нами тут? Я тут. Ти тут. Добре, так що дякую великий. І я тоді, тоді я вже складаю себе повномоцтві вядовці і запрошаю гурт Реха сюди поіграти. У нас же ще є ефірний час, так? Добре, не будемо його марнувати, музики на сцену. І дякую великі вам, дорогі глядачі. Ось. Так само, шкода, звісно, що Валерина Кустова з'їхала одна з раніше. Ну, я думаю, що вона з нами у духовному єднанні. Напевно, нечто треба казати у паузах, але так уже наговорився. Боюся тобі, бо скураний наш у портфель. І гета безумовно добра, але недостатково не. І клопот мой не промінає, не надиходить супокой. Со мною ти і не со мною, у небі зорка золотая. Thank you.
І клопот мой не промінає, не надыходить супокой. Со мною ты и не со мною, у небе зорка золотая. И я шукаю у раце отбиток радости оле. У небе зорка золотая, отбиток только у раце. Давай, Жека! Наступная песня про интернет. А почему же еще можно спевать на Тутбае? Про интернет, Ленина и валюту. Батьки у чарзе по валюту. Наш городок заснаваний, не ведаю ким і навошта. Мне прозвучить на гитаре 4 крутые аккорды. Я б тут тоді не застався. Я став би зоркой шансону альбо хардкору, не важно. Мне уже все ровно. Батька и мать у разводе, брат у Москве на заводе. Сестра вышла замуж у Польщу, а я на бензоколонце. И это расклад не горший. Всякие такие есть гроши. Машина хорошая, Opel. Духовная безвыходная. Thank you.
келиху рудого вина, як скло розбитає день, і знов прозвінів один. Чим болей людей і подей, тим меней надій у житті. Дякую, великий. Наступная песня называется, может быть, есть пожелание? Гражину? Трактор Беларус? Ну тут Гражина была первая. Давайте Гражину. Ось ёсць і няма месяц жнівень, і год, і другі несупынена. Цепам снапы малатілі жыццё, як у поле жыта. Патрэбна, вядома, патрэбна прабегчы адсюль дагэтуль падробны рубель у пекала. Насуперак сэрцу лезеш. Патрэбна, вядома, патрэбна, і нельга адкласці нічога. Іначай тады давядзецца сам на сам застацца з Богам. Патрэбна, патрэбна адно і другое. Юнацтва прайшло непрыкметна, і часу не стало болей. Давай, Витя! Але гэта лето нам дорыць хвіліну для тихого шчастя, ледзь бачная радость і кропля насуперак часу трывае. Але гэта лето нам дорыць хвіліну для тихого шчастя, ледзь бачная радость і кропля насуперак часу трывае. Яшчэ не задажджыла, пакуль яшчэ восень не ўсіле. Я ведаю ў лесе мясціны, гражына хадзем у ажыны.
Пакуль яшчэ не задажыла, пакуль яшчэ восень не ў сіле. Я ведаю ў лесе мясціны, гражына хадзем у ажыны. Задажыла, пакуль яшчэ восень не ў сіле. Я ведаю ў лесе мясціны, гражына хадзем у ажыны. На самой справе, так ужо завяршаем, таму я не ведаю. Магчыма, апошнія песні можна... Не стаміліся, дарагія сябры? Не стаміліся сядзець, не стаміліся? Нам бы прылегчы! Я так разумею, бескаркасныя фатэлі, яны мяккія і... Хочацца так драмаць. Ну, але калі ёсць жаданне, то можна ўставаць. Можна пачынаць ўставаць. Пачынайце. Ну, усім жа трэба дамоў неяк дабірацца. Давай, Витя, по увлечению, аккордеон.
Леонид Павленок ударные. Евген Шурмень, гитара. Костус Лисецкий, бас-гитара. Давай гляди, гляди, брат, веселей. А нутки раз, два, три, а нутки три, два, раз. Подпиражи житё своё, як пас. Подпиражи, подпиражи. Тревоги, крыўды, горькі, смагады. Подпиражися песней весёлой. И раз, и два, и раз, и два, и три. Дякую великий. Ну, не ведаю, жадаем сказать вам до побачення. Мы будем казать вам до побачення, и это будет яще. Давай, белорусский народе, приуздымайся потиху. Мне просто идти и навод рукой не кранаться руки. Скажи-ка, ласка, что думаешь ты об этим усим? А ты у отказ потискаешь плячима. Мне думку твою разгадать немагчима. Магчима и варто все это покинуть. Что думаешь ты? Скажи мне, девчина, бывай до сустречи. До побачення, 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 бывай до сустречи. Завершается сегодняшний вечер, бывай до сустречи. Ти маю, ти не, я якую надею, бывай до сустречи. До побачення! Бывай до сустречи. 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 Бывай до сустречи, до побачення, бывай до сустречи, до побачення, бывай до сустречи, до побачення. Як Жоров і Чапля, живем мы с тобой, одное болото, ты розний настрой. То ты не в гуморі, то я у журбе, а час проминає між тим покрисе. Послухай, дівчина, кохання не бокс. Коли проиграл, тады перемог. Але завершается сегодняшний вечер. Бывай до сустречи. Бывай до сустречи. Мы ж повинны робить шоу. Бывай до сустречи. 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 И до побачення. Бывай до сустречи. И до побачення. Бывай до сустречи. И до побачення.
сустрэчы. Бывай да сустрэчы. Бывай да сустрэчы. Бывай да сустрэчы. Дорогие сябры, мы кажем вам до побачення. Радости, поспехов вам, со святами, всего доброго.